Коралові рифи – одне з найкрасивіших творінь природи. До того ж, вони надзвичайно важливі для всіх форм життя на планеті. Корали надають половину кисню, яким ми дихаємо, поглинають чверть викидів вуглекислого газу та є домом для 25% риб. А ще колір натуральних коралів неймовірно красивий. Саме тому інститут Пентон оголосив його кольором 2019 року. За даними Всесвітнього фонду дикої природи, людство вже встигло знищити 50% коралових рифів. Якщо ми не змінимо своє ставлення, то через кілька десятиліть колір справжніх коралів зможемо побачити лише на модних подіумах. Природа завжди прекрасна.